Вітаю! В ефірі підсумкова спортивна програма тижня. Перемогою Хмельницький клуб «Поділля» закінчив перше коло юнацького чемпіонату України з футболу «Ю-19». Завершальний матч відбувся в нашому обласному центрі. У ньому «Поділля» обіграло рівненський клуб «Верес». Загалом за 7 ігор змагань команда заробила 8 балів. На рахунку хмельничан є 2 нічиї, 3 поразки і 2 перемоги. Відкрили рахунок, можна сказати, фартом. Перший м'яч залетів дуже фартовий. Оборонець «Поділля» Михайло Орошкевич каже, дивом забив гол. Та саме це влучання, за словами тренера рівненської команди, підірвало дух його підопічних. Матч закінчився з рахунком 3-1. Простий м'яч на 7-й хвилині пропускається, і команда трохи після цього психологічно сідає, звісно, в яму. Ну, скажімо так, дали бій, але не до кінця. Ми працюємо, у нас, я ще раз повторю, дуже молода команда. Я думаю, що на слідуючий рік ми їх достойно приймемо в себе вдома. Слизьке поле і неслухняний м'яч. Під дощем, кажуть, у Поділлі грати зовсім нелегко. Та не матч з «Вересом» найбільше запам'ятався хмельничанам у першому колі юнацького чемпіонату України з футболу. Найцікавіше, мабуть, було грати вдома з опером Львовом. Важкий матч був, він видався нічийним. І суперник не поступався, при тому, що він і грав на виїзді, що їм важко було і їхати. Але вони приспособились до гри і не дали нам виграти тоді. У Ю-19 «Поділля» заявилося задля ігрового досвіду. У складі команди ті ж футболісти, які паралельно виступають в другій лізі. У клубі кажуть, ігри в юнацькому чемпіонаті пішли на користь та працювати ще є над чим. Реалізація моментів підводить, десь не вистачає, може, не завжди в оптимальному складі ми буває граємо. Десь травми підвели хлопці, дехто не може грати повну групу, тому що десь готуються до ігор в другій лізі. Зараз 2 тяжких виїзди підряд другої ліги. Теж не хочеться хлопців навантажити, тому що треба показувати результат на тому рівні. Матчі другого кола в Ю-19 «Поділля» гратиме з весни наступного року. Показові виступи завзятих гонщиків і автопробіг, що об'єднав більше 8 десятків водіїв. Так в обласному центрі відзначили Всеукраїнський день автомобіліста. Його головною метою, за словами організаторів, було привернути увагу краян до безпеки на дорозі. І задля цього водії з різних міст області проїхали більше 20 кілометрів центральними вулицями міста і закликали усіх учасників руху бути чемними на дорозі. Сергій із Летичева за кермом більше 20 років. На початку 90-х отримав права, після чого з автомобілем не розлучається. У їзді його приваблює швидкість, та захоплюватися екстримом на дорозі чоловік не радить. Мовляв, правила дорожнього руху написані кров'ю і нехтувати ними не варто. На автоперегони Сергій Добровольський приїхав на свіжовідремонтованому вазі, зібраному власноруч. Ексклюзив у машині, додає, квітка на моторі, намальована дружиною Сергія. Сам пофарбував, поварив, реставрірував трошки так. Накрутив її і все на цьому. Таких супертюнінгів не вкладав, гроші немає на це часу. Хмельничанин Роман свій «Шевроле Ланус» називає машиною вихідного дня. На ньому виїжджає лише в особливих випадках, на автослаломи та автопробіги. Впевнений, аби авто не підкачало, за ним треба доглядати. Вовремя міняти резину на осінньо-зимній період і на літній відповідальний. І старатися слідити за всіми розходниками, вовремя міняти, щоб нічого не зламалось. Не приводило к большим затратам. Вікна машин учасники заїзду прикрасили тематичними написами. На зразок «Тихіше їдеш, далі будеш». Не перевищувати швидкість на дорозі місцевих водіїв закликали організатори автопробігу. Пішоходам же порадили не бігати через дорогу стрімголов, навіть на зебрі. Потрібно зупинитися, на 100% впевнитися в тому, що автомобіль, який вас пропускає, зупинився, і тільки тоді переходити дорогу. Не потрібно нехтувати цим простим, але потрібним правилом. Автомобіль важче зупинити, чим пішоходу стати. Гальмівний шлях в добру пору року, в суху, приблизно при 60 км в час, це гальмівний шлях біля 40 метрів. А в той самий час, в таку погоду, як зараз, в сиру, він збільшується в 2 рази. Автопробігом водії закликали комунальників не відкладати справ на завтра. Зокрема, вчасно латати ями, забезпечувати якість дорожньої розмітки. А полісменів попросили не перевищувати повноважень. Автоколона проїхала більше ніж 10 вулицями обласного центру. Фінішували учасники на місці старту – парковці біля міського пляжу.
Поки одні їздили, інші влаштували показ ретро-машин на центральній площі обласного центру. Колекцію автівок, відреставрованих поціновувачами старовини, бачила наша знімальна група. Старі «Волги», «Жигулі», «Побєда» та, звісно, «Запорожці». Усі автомобілі побачили світ декілька століть тому. Та завдяки умілим рукам автолюбителів переживають другу молодість, бо їх гарненько підлатали та причупорили. Власники таких раритетних експонатів із душею підходять до своєї справи і не шкодують коштів для улюбленого залізного коня. Я не колекціоную ще, але подобаються мені ретро-машини. Мені подобаються всі. Вони, ну, наприклад, «Волга» гарна машина, подобається. Вона більш така сучасна вже. Утім, реставрувати автівки щороку стає все важче, зізнається власник, чи не найбільшою у місті колекції. Бо справа ця надто затратна, каже чоловік. Ретро-автомобілями займаюся вже протягом 15 років. Маю 12 машин. Є «Чайка», є «Москвич 400», 407, 21, «Побєда». 67-й газон є, коли вони зроблені своїми руками від А до Б, а не хто-то вам робить. Вони не всі дорогі, вони як діти маленькі. Містяни із задоволенням фотографувалися із автомобілями та робили селфі. Дітлахам навіть дозволяли посидіти у салоні. У хлопчаків захоплює подих від оцього запорожця, якого з усмішкою називають горбатим. Мені своє більшиття сподобалося. А чому? Ну, своїм дизайном, якоюсь такою стариною. Старі машини дуже подобаються. Своїм дизайном. І салон дуже прикольний. Ну і по кольору, і так, ну як типа кожа таке. І хоч цього разу на виставці лише кілька машин, наступного разу автолюбителі пообіцяли привезти чи не усю колекцію. Хмельницький «Новатор» виграв матчі другого туру волейбольної суперліги і тепер знаходиться на третій позиції в турнірній таблиці змагань. Наступні ігри вітчизняного чемпіонату хмельницький клуб зіграє проти львівської команди «Барком Кажани». Про фаворитів змагань можна буде говорити у березні. Тоді стане відома четвірка команд, яка продовжить боротьбу за медалі. Нагадаю, в минулому сезоні чемпіоном суперліги став хмельницький «Новатор». Команда налаштована вигравати в кожній грі, в якій вона приймає участь, і коли вона виходить на майданчик. Важко прогнозувати, чи це максимальний результат, чи це мінімальний. Я не бачу всіх суперників в ділі. Ми не зустрічалися з харківським «Локомотивом», ми не зустрічалися з «Баркомом» Львів-Кажани, які на сьогоднішній день за заявами деяких фахівців претендують на чемпіонство. Також є інший ряд суперників, з якими ми не зустрічались ні в кубкових матчах, ні в предсезонній підготовці. Я не можу оцінити їх ступінь готовності. По своїй команді можу сказати, що ми щоденно продовжуємо тренуватися в штатному режимі в 7 ранку і 20 вечора. І саме ці тренування дозволяють нам бути згуртованим колективом і показувати той рівень майстерності, який ми спроможні на сьогодні показувати. І ще раз хочу сказати, що позиція з прошлого року наша не помінялась. Ми не готові програвати ігри. Щоденні тренування і виступи на змаганнях. Так збірна Хмельницької області готується до чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. На відкритому чемпіонаті Києва наші спортсмени виграли комплект нагород з цього бойового мистецтва. Нагадаю, Федерація бразильського джиу-джитсу на Хмельниччині з'явилася того року. Нині її осередки є в Хмельницькому і в Кам'янці-Подільському. Цей вид єдиноборств, він прогресуючий, він розвивається і він є популярним в світі і також набуває популярності в Україні. Дати відсіч хуліганам. Саме тому обрала бразильське джиу-джитсу 10-річна Анастасія Борейчук. Впевнена, кожна дівчина має вміти постояти за себе. Ну, наприклад, якщо до тебе підходить хуліган, то добре йому не давати, щоб більше до тебе не підходив. За 3 роки занять Анастасія виграла 28 медалей. Запевняє, одних тренувань для результату замало. Здоровий спортсмен потрібен дотриматися ваги, ходити 2 рази на тиждень в спортзал, як мінімум, ходити кожен раз на тренування і слідкувати за харчуванням. Зранку можна їсти або вівсяну кашу, ну, все можна. В обід тільки рідке, а ввечері можна салат з сиром. На відкритому чемпіонаті Києва з бразильського джиу-джитсу Анастасія Борейчук стала другою. З медаллю зі змагань повернулася і її ровесниця Анастасія Кобяшева. Було важкувато в другому бої. Це був фінал, я тоді програла. У мене друге місце.
9-річний Максим Сич нагороду зі столиці не привіз, та впевнений, у нього все попереду. Хочу досягти успіху в цьому спорті та стати чемпіоном. Змагання, кажуть у федерації, потрібні спортсменам не лише для досвіду. Це один із способів перевірити їхню готовність до подальших стартів. Часто виникає так, що спортсмен фізично і технічно готовий, але коли він виходить на килим, він психологічно ще не досягнув цього рівня. Тому і проходить ряд цих турнірів, на яких ми можемо побачити їхній психологічний стан. Ну і вони самі, як то кажуть, міцніють. Чим більше вони відвідують змагань, тим швидше вони готові до них робляться. Участь у змаганнях з бразильського джиу-джитсу беруть спортсмени з 4 років. На тренування ж приймають і 3-річних дітей. На таких заняттях використовують ігрові методи. Тренери кажуть, головне – зацікавити їх і навчити елементарним правилам боротьби з суперником. Перше – це акробатичні рухи, це кувирочки і страховки, бо тому що потрібно дитину навчити, як правильно впасти. Є травматичні вправи і травматична техніка. Тому перше – це саме це навчити їх падати. І саме головне – це контролювати суперника свого, як і контролювати, так і виходити з цих позицій. Чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу відбудеться в кінці року. Найближчі ж змагання заплановані в нашому обласному центрі 5 листопада. Двоє наших атлеток поїдуть на чемпіонат Європи з кросу в Італію. Там нашу область в складі національної збірної представить Тетяна Палінкаш з Кам'янця-Подільського і Вікторія Калюжна, вихованка заслуженого тренера України Володимира Ліщука з Полонного. Відбір атлетів для участі в континентальних змаганнях відбувся на чемпіонаті України з кросу у Білій Церкві, що на Київщині. Там Вікторія Калюжна стала другою на дистанції 6 кілометрів, а Тетяна Палінкаш виграла золото серед юніорок. Вона 17-річна дівчина, 1999 року народження, але досить підготовлена і могла змагатися серед юніорок. Її допустив головний тренер, і вона виграла у старших на 2 роки дівчат. Виграла на дистанції 4 кілометри. Це досить важка дистанція, яка проводилась в Білоцерківському парку, там складний рельєф, і вона досить впевнено виграла. І тому їде на чемпіонат України, на чемпіонат Європи з кросу. На цьому ми завершуємо. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».